вас в студії Анна Паукова. В ефірі підсумкова програма «Місто тиждень» у найближчі півгодини. Про найпомітніші події тижня, що минає, вам нагадають журналісти служби інформації телеканалу «Рудана». У четвер в Дніпропетровську відбулося засідання Ради оборони регіону у зв'язку із вторгненням великої групи російських військ в зону АТО. Як діяти у разі введення особливого періоду, радилися керівники силових структур, військових підрозділів і військкоматів Дніпропетровщини. Запросили також представників керівництва Запорізької області. Про результати засідання Ради оборони регіону журналістам повідомили по його завершенні. Обласна влада може гарантувати мешканцям Дніпропетровщини повну безпеку, мир та спокій. Про це на брифінгу за результатами четвергового засідання Ради оборони області повідомив заступник губернатора Геннадій Корбан. Він закликав жителів області не піддаватися панічним настроям. Область повністю готова к тому, щоб відразити якісь воєнні вторження. Дніпропетровська область і Запорізька область повністю готові к любой нештатной ситуации. Мы будем защищать область, мы будем защищать интересы Украины, но прежде всего, естественно, мы надеемся на план мирного урегулирования, который предложил президент Украины. Влада області готова захистити своїх громадян, наголосив Геннадій Корбан. Ми знаходимося сьогодні в условиях необ'явленої війни зі сторони Російської Федерації. Мы будем выполнять и подчиняться всем тем приказам, указам президента, правительства, Совета национальной безопасности и обороны Украины и выполнять их инструкции. Но при этом, как вы все знаете, Днепропетровская область всегда берет какую-то инициативу в свои руки, может быть, первая в стране, и поэтому мы, поскольку существует масса юридических формальностей при развертывании подобных мер, естественно, мы их начинаем преодолевать заранее для того, чтобы, будем так говорить, в час ЧЕ мы уже были готовы во все оружие. Налагоджена координація з органами влади сусідніх областей, сказав під час брифінгу заступник губернатора Святослав Олійник. Ми обладаємо определеними можливостями, в тому числі по розворачуванню систем зв'язі і так далі, логістики, доставки продуктів питання, строїтельних матеріалів. Ми обладаємо сьогодні определеними можливостями більшими, ніж наші сусіди. І от ми в цьому сенсі готові з ними координуватися, вони готові координуватися з нами для тих задач, які ставить руководство держави. Частина добровольців, сформованих у Дніпропетровській області, а також частина загонів територіальної оборони нині знаходяться в зоні АТО. Інша частина – в резерві, кажуть в керівництві області. Є сили, які знаходяться непосередньо в зоні воєнних дій. Є сили, які ми тримаємо в резерві для, так сказати, того, щоб відразити будь-які диверсії або можливі внезапні вторження на територію області. На сегодняшний день развернуты системы связи, которые не прослушиваются, развернуты системы координации, все обеспечены картами, заинтересованные лица. Есть командные пункты развернутые, ну, это было и раньше сделано. Там пополняются запасы воды, питания и медицинских препаратов и всего необходимого. Як мінімум, запасів є на 2-3 тижні. За інформацією з прес-брифінгу, нині штаби національного захисту на території Дніпропетровської та Запорізької областей оголошують про збір бажаючих на добровільній основі поповнити українську армію у разі введення мобілізації. Це робиться для того, аби мати уявлення про кількість таких людей, сказав Святослав Олійник. За його словами, вони будуть повністю екіпіровані за сучасними стандартами, а також пройдуть повний інструктаж та бойові навчання. Не можемо допустити, щоб люди, які добровольно і в рамках мобілізації і з'являють бажання і займаються оборонними, сьогодні воєнними операціями, були не екіпіровані. Ми прийняли на себе функцію їх екіпірувати. Ми організовуємо також відповідний інструктаж і прохождення бойових учень на соответствующих полигонах для того, чтобы люди были боеспособны, а не, скажем, из гражданской жизни внезапно вторгнуты в военную ситуацию.
Скільки мешканців області готові добровільно приступити до виконання функції оборони, штаби знатимуть вже за деякий час. На сьогодні ж Дніпропетровська область дала Україні найбільше захисників – близько 12 тисяч мобілізованих чоловіків та 3 тисяч добровольців, які знаходяться в зоні АТО. У середу відбулося пленарне засідання 50-ї сесії Криворізької міської ради. Які питання обговорювали депутати, які ними були прийняті рішення? Дивіться в наступному сюжеті. Пленарне засідання 50-ї сесії міської ради розпочалось хвилини мовчання. Депутати вшанували пам'ять криворізького воїна, командира стрілецького відділення 2-го взводу 40-го батальйону територіальної оборони Сергія Ганічева, який загинув на сході країни, та ще 27 криворізців, що полягли в зоні АТО. Пленарне засідання сесії провів виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко. У ході розгляду та ухвалення питань, винесених на сесію, а їх було понад 80, особливу увагу було приділено рішенню про затвердження міжгалузевої програми підтримки у поточному році учасників антитерористичної операції, загиблих у ході її проведення та членів їх сімей. Програма передбачає низку заходів, спрямованих на соціальну підтримку зазначеної категорії мешканців міста у вирішенні соціально-побутових, медичних, психологічних питань. Зокрема, це надання матеріальної допомоги на лікування військовослужбовцям, які брали участь в антитерористичній операції. Одноразової матеріальної допомоги по 100 тисяч гривень сім'ям загиблих військовослужбовців, додаткових пільг на відшкодування фактичних витрат на оплату вартості утримання будинків і споруд та прибудинкових територій сім'ям військовослужбовців на період проходження служби в зоні проведення АТО та інші. Хочу сказати, що якщо призваний в травні в місяці, то з травня місяця ми й будемо виплачувати за цю сім'ю послуги за квартиру. На пленарному засіданні депутати прийняли пропозицію Сергія Маляренка мінімізувати витрати у діяльності міської ради за рахунок відмови від друку сесійних документів та переходу на роботу з електронними носіями. Довідково хочу довести до вашого відома, що протягом року друкування тільки сесійних питань, включаючи витрати на закупівлю паперу, обходиться виконкому понад 300 тисяч гривень. Крім того, відповідно до 65-ї постанови Кабінету міністрів України про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету в органах місцевого самоврядування, введено режим економії коштів і зараз виникають необхідність скорочення витрат на друкування. Перед початком роботи пленарного засідання сесії на площі перед будівлею міськради зібралися автоперевізники та представники громадськості міста зі своїми вимогами до депутатів міськради. Зокрема, водії маршрутних таксі звернулися з проханням допомогти у розв'язанні конфліктної ситуації, пов'язаної з проведенням конкурсу із визначення перевізників пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. Інша ініціативна група громадян вимагала надати термінову допомогу криворізьким бійцям третьої хвилі мобілізації. Ці теми порушувалися і під час пленарного засідання сесії міської ради. У зв'язку з складними обставинами України, в зв'язку з війною, яка відбувається на сході нашої країни, ми небайдужі криворіжці, а це в основному матері, дружини, сестри та близькі люди, криворіжських хлопців, учасників АТО, які нас підтримують, вирішили звернутися до вас з проханням знайти, допомогти нам у пошуку грошових коштів на закупівлю необхідної екіпіровки та техніки для криворізьких сил, які приймають участь у АТО. Ми знаємо цю ситуацію не з екранів телевізорів, ми кожного дня спілкуємося з хлопцями на передовій особисто. Ми добре знаємо, що деякі з вас займаються цим, допомагають, але просимо підключитися всіх, бо це трагедія наразі всього нашого міста і всієї нашої країни. Про вашу роботу ми знаємо. Хочу сказати, що в нас також існує штаб, ви про нього теж знаєте, за ініціативою міського голови. Андрій Володимирович Гальченко його очолює, сам уже неоднократно возив грузи в АТО. Також хочу сказати, що виконкомом ми збирали гроші. От зараз у нас порядка 70 тисяч зібрано. Серед депутатів, ну, я знаю, може я ще чогось і не знаю, але кожен другий тут або очолює
громадську організацію або очолює волонтерську організацію, яка робить теж свої допомоги. Звісно, це треба робити всім миром, як то кажуть. І тоді ми переможемо. Дякую за небайдужість. Щодо вимог автоперевізників, міський депутатський корпус прийняв рішення створити тимчасову робочу групу, до складу якої увійдуть представники усіх фракцій та фахових комісій. Створений з ініціативи міського голови Юрія Вілкула в Кривому Розі штаб допомоги військовослужбовцям, які знаходяться в зоні АТО, має вже вагомі напрацювання. Про результати роботи штабу за останню декаду повідомив в п'ятницю криволіським журналістам під час прес-конференції перший заступник міського голови, керівник штабу Андрій Гальченко. На початку прес-конференції перший заступник міського голови Андрій Гальченко розповів журналістам про успішно проведену на минулому тижні поїздку в зону АТО за трьома маршрутами з вантажем допомоги військовослужбовцям від міста. В этот раз посетили 17-ю танкову бригаду, 40-ї, 93-ю і 20-ї бригади. Наші люди, значить, караван відправився в трьох направленнях. В южну частину поїхав я. В центральную часть поехали ребята из самообороны с волонтерами. Это Штанько Сергей, это Шаповалов Геннадий. Вот. В северную часть поехал караван из Жовтневого райисполкома, а непосредственно каретник Владимир Васильевич. Вот. Мы, соответственно, на штабе, как вы знаете, проработали все вопросы, связанные с тем обеспечением, которое необходимо было ребятам. Вот. И в этот раз, как и всегда, повезли только самое необходимое. То есть было повезено 40 кевларовых касок, тепловизор, приборы ночного видения, продукты питания, личной гигиены, берцы, наколенники, форма. Дополнительно була відвезена ще одна електростанція. Роботу штабу допомоги військовослужбовцям Андрій Гальченко оцінює як ефективну завдяки спільним зусиллям міської влади і громади. Благодаря ребятам із самооборони були подарені два автомобіля ребятам з воїнських частей. Один джип, пікап, другий КАМАЗ, самосвал, які зараз знаходяться в зоні АТО. Хочу выразить также благодарность ребятам из Евромайдана, которые собрали медикаменты, форму, дополнительно продукты питания и тоже передали нашим ребятам. Суттєву допомогу отримали від міста бійці 17-ї бригади. Я посетил также 17-ю бригаду. Разведчикам были переданы бронежилеты, форма и берцы 17-й бригады. Вот. А также было передано автобату необходимые вещи, то есть тоже форма, берцы, необходимое оборудование, электростанции, дрели, болгарки. Андрій Гальченко повідомив, що про усі аспекти діяльності штабу він оперативно інформує міського голову, який питання допомоги бійцям в зоні АТО тримає на особистому контролі. Наразі штаб працює над формуванням нового конвою і акумулює нові заявки військовослужбовців. Я сьогодні созвонювався і з гаубичною, второй артиллерийской бригадой, которая должна вот-вот выйти, мы максимально сделаем все, чтобы хотя бы минимально то, что необходимо ребятам для их защиты, у них на самом деле было. У ході прес-конференції одне з запитань журналістів до Андрія Гальченка стосувалося його особистих дій по врятуванню життя пораненому військовослужбовцю. Да, дійсно, во время боя один із бойців отримав ранення, коли ми знаходились там. Соответственно, мы переехали быстро в больницу, так как врач сказал, что у меня нет возможности его оперировать на сегодняшний момент в таких условиях, а ему нужна будет срочная необходимая помощь. Поэтому мы его просто забрали, ну, ему сделали обезболивающее, мы его забрали в автомобиль, и ночью он уже был в городе Кривой Рог. Соответственно, на следующий день сделали операцию, операция прошла успешно, человек на сьогоднішній момент знаходиться в повному здравії. Андрій Гальченко відповів ще на низку запитань журналістів і на завершення прес-конференції наголосив, що у місті робиться і буде робитись все можливе, аби криворізці під час несення служби були максимально захищені. 17-й окремій танковій бригаді продовжується ремонт казарми для військовослужбовців. В ході робочої наради хід виконання робіт на цьому тижні перевірив заступник міського голови Григорій Вербицький.
В казармі 17-ї танкової бригади активно ведуться ремонтні роботи. Приміщення набуває нового вигляду просто на очах. В казармі ремонт проводився планово, текущий, але в таких об'ємах він ще не проводився взагалі. В ході робочої наради хід ремонтних робіт проінспектував заступник міського голови Григорій Вербицький. Доповідали про виконане представники районних у місті рад. За кожною з них закріплена відповідна частина будівлі. На сьогоднішній момент повністю виконані роботи по підготовці окраски і окончательної чистової обробки стін і потолків. На даний момент, сьогодні ми привезли бригаду, яка буде виготовлювати аварійний прийом. Значит, хотим всю работу сделать за один день. Ремонт производится силами трудящихся Жовтневого района. Здесь задействованы и промышленные предприятия, задействованы наши управители. В поставке материалов активное участие принимали как предприятия, так и предприниматели района и обыкновенные жители нашего района. Объем работы выполнен где-то на 50%. В перспективе мы планируем, с учетом отдаленности района, мы перспективим более усилить бригаду в количестве, чтобы за неделю привести человек 20, чтобы за неделю закончить основные подготовительные работы. Значна частина робіт виконана і на четвертому поверсі казарми. Тут здійснюється ремонт силами представників Довгинцівського району. 75%, скажімо так, що готово вже, навіть четвертого етажа. Часть казарми теж готова дуже добре. Долучився до ініціативи фонд «Солідарність». За досить короткий час була зібрана чимала сума. Собрано було около 500 тисяч. На сьогоднішній день закінчуються практично всі роботи санузлів, туалетних кімнат. Велике дякую всім жителям міста, які відкликнулися і допомагають в настоящее час робити ремонт. Набуде нового вигляду і кімната для зберігання зброї. За її обладнання взявся Дзержинський район. Это установка вот решеток, закрытие металлопластиковыми изделиями, плюс материалы для стен, пола, тоже все закуплено. И плюс мы оказали еще помощь наши предприятия в том, что мы приобрели краску для покраски всего фасада наружной этой казармы. Велика увага приділяється і питанням енергопостачання та обладнання території поблизу казарми. Був замінен силовий кабель, який запитував казарму, бронірований, більше 300 метрів замінили. Замінили повністю кабельну лінію в підвалі, повністю кабельну лінію по стоякам. Виповнили нове підключення бойлерів, які не були раніше заложені в проєкті. На сьогоднішній день займаються електрики з системою заземлення і підключенням електричного щита, який знаходиться в підвалі. Інгулецьким районом виповнено бетонні роботи по устройству отмостки вокруг всього здання, а також виповнені роботи по такі крильця, їх три. Повністю обліцьований пліткою і устройство полікарбонатного покриття. Підбиваючи підсумки робочої наради, заступник міського голови Григорій Вербицький зазначив, темпи робіт відповідають раніше складеному графіку. Роботи і надалі будуть на контролі міської влади. Крім того, що вже доповіли райони, я хочу додати про те, що повністю завершені роботи щодо системи опалення, завершені роботи щодо водопровідної системи, каналізаційної, електропостачання, а також за моєю спиною ви бачите, що змонтоване нове зовнішнє освітлення навколо казарми. Останній день літа цьогоріч – знамени для гірників Кривбасу. У неділю в Україні відзначається День шахтаря. З нагоди професійного свята у виробничих підрозділах підприємства «Кривбас-Залізрудком» та на руднику «Євраз-Сухабалка» пройшли урочисті заходи. Про них у наступних репортажах. Сьогодні пів на сьому ранку на перезмінку до гірників шахти Жовтнева завітали голова правління «Кривбас-Залізрудкому» Федір Караманиць, виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко, голова Жовтневої райради Володимир Коритнік. Аби урочисто відзначити їхню роботу та успіхи усього трудового колективу працівників Криворізького залізорудного комбінату. Хочу поздравити вас з вашим професіональним праздником від імені мера нашого міста Юрія Григорьовича Вілкула, от всего депутатского корпуса городского совета, его исполкома и, конечно же, от себя лично. Вы не ищете легких путей. Вы идете и трудитесь для того, чтобы обеспечивать своих близких, свои семьи. Тем самым вы прославляете и обеспечиваете
наш город и нашу Украину. Вот несмотря на то, что сейчас у нас происходит в стране, вы сумели не опустить производство, вы его держите. Хочу сказать, что наш город единственный в Украине, где не упало производство. А за первое полугодие мы даже сделали небольшой прирост. Вот, поэтому спасибо вам за такой самоотверженный труд. Сергій Маляренко вручив міські нагороди кращим працівникам комбінату, нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня та грамоти виконкому міської ради. Грамоту Дніпропетровської обласної ради отримав директор шахти «Жовтнева» Олександр Приходько. Голова правління Федір Караманиць зазначив, що своє професійне свято колектив комбінату зустрічає з вагомими трудовими досягненнями. Сьогодні шахти товариства мають добрі перспективи розвитку і щодо подальшого заглиблення, і щодо технічного переоснащення. Це, безумовно, принесе користь не лише виробництву, а й передусім ігринникам та їх сім'ям. Є у нас хороші показатели. Ви славно трудились. Хочу зразу виразити глибоку благодарність за ваш труд. Мы с вами за 7 месяцев отгрузили на гора 3 миллиона 220 тысяч руды. Пройдено 57 тысяч погонных метров. Выработок 54 тысячи 700 кубов выемки. То есть все показатели практически мы в этом году выполняли. Федір Караманиць разом з головою правкому комбінату Юрієм Деркачем вручив кращим працівникам комбінату нагороди та цінні подарунки від підприємства і відзнаки «Почесний ветеран КЗРК». Своє професійне свято День шахтаря працівники публічного акціонерного товариства «Євраз-Сухабалка» традиційно зустрічають з добрими виробничними показниками. Гірники шахти «Ювілейна» успішно освоюють новий потужний горизонт 1340 метрів і за 7 місяців поточного року вже видобули майже 1 мільйон 300 тисяч тонн сирої руди. Перевиконано на 9% планові показники по видобутку руди і гірниками шахти імені Фрунзе. За год, який пройшов, наверное, з хорошого дня шахтера, ми зробили очень много, да, мы добываем руду, мы проходим метр, мы строим новые выработки, мы совершенствуем систему управления охраной труда, мы заботимся о благосостоянии наших людей, это не пустые слова, я сегодня могу сказать, что Сухая Балка находится в лидирующих позициях по уровню заработной платы по предприятиям горно-металлургического комплекса Украины. У нас много впереди задач, и я уверен в одном, что Сухая Балка, она обладает каким-то, наверное, индивидуальным духом, индивидуальным характером. І всі вместе ми справимося з любими трудностями. Дякував трудовому колективу підприємства за вірність своєму трудовому обов'язку та зичив шахтарям і їхнім сім'ям міцного здоров'я та благополуччя, виконуючи обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко. Для мене велика честь знаходитися сьогодні серед вас и поздравить вас с вашим профессиональным праздником Днем Шахтера от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, от имени всего депутатского корпуса городского совета и его исполкома, и, конечно же, от себя лично. Шахтер – это профессия мужественных людей. Вы это уже слышите, я уверен, слышали и уверен, что будете слышать еще долго и много раз, и не только в праздники. И этот день вместе с вами празднуют те, кто не спускается в забой, но обеспечивает вот ту тяжелую работу внутри. Это и электрики, и слесаря, и водители, все, которые работают на вашем предприятии. Хочется сказать огромное вам спасибо за ваш самоотверженный труд. Вы не ищете легких путей, а идете на работу для того, чтобы обеспечивать свою семью, своих близких. Тем самым вы обеспечиваете наш город, процветание нашего города, а значит и всей Украины. Сергій Маляренко вручив міські нагороди кращим працівникам товариства. Нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня нагороджений генеральний директор ПАТ «Євраз-Сухабалка» Андрій Давидов. Інші відзнаки міста отримали ще низка провідних фахівців підприємства.
Традиційна серпнева педагогічна конференція, яка пройшла в місті у четвер, цього разу мала свої особливості. Перед освітянами постало завдання створення безпечних та сприятливих умов проведення нового навчального року відповідно до реалій, у яких опинилася Україна. Цьогоріч навчальний рік у Кривому Розі, як і по всій країні, розпочинається у надзвичайно складних умовах зовнішньої агресії, політичної та економічної нестабільності. Тож про значні придбання, капітальні ремонти закладів нині не йдеться. Але певний досвід виживати в умовах максимальної економії у міста все ж є. Нам з вами не звикати, оскільки всі ми працюємо в умовах давно вже формульного розрахунку, який дозволяє місту і не тільки місту, а всій державі планувати витрати лише на заробітну плату і комунальні витрати. Решта полягає на плечі батьків, плечі спонсорів, якщо так можна сказати, благодійників. І якщо з розуміннями підходити і з такими потребами, які виключно для школи сьогодні конче необхідні, то ми знаходимо спільну мову із благодійниками, із батьками, якщо ми не перебільшуємо в цій роботі. 1 вересня до школи підуть близько 7 тисяч першокласників міста. Пріоритетною залишатиметься програма перспективного розвитку «Освіта міста Кривого Рогу» до 2015 року. З вересня поетапно впроваджуватиметься державний стандарт освіти для дітей з особливими потребами. Нинішній навчальний рік вирізняється ще й тим, що за парти шкіл міста сядуть понад 300 дітей зі східних регіонів країни. Керівники навчальних закладів вже працюють над координацією навчального процесу і не втрачають стійкості перед новими труднощами. Вони дякують батькам своїх учнів і місту за надану допомогу у підготовці закладів до роботи в новому навчальному році. Корпус директорів міста Кривого Рогу – це талановитий корпус, це люди, які відповідальні, які знають все, що треба їм зробити. Все буде нормально в цьому навчальному році. Нам буде тепло, затишно, ми будемо зігрівати не до одного словом. Все буде добре, у нас точно все вийде. Потрібні зміни, потрібні експерименти, потрібні інновації, потрібні дуже відповідальні люди. Потрібні вчителі, які будуть працювати самовіддано, які віддадуть своє серце, душу кожному, хто буде приходити до них в клас. Треба бути поруч – школі, сім'ї, уряду і будь-якій владі. Якщо будемо всі разом, якщо будемо все триматися, все вийде. Україна жива, буде жити, буде щасливою, усміхнутою, радісною країною. Ми до того докладемо всі зусилля, які в нас є. А в криворізьких вузах з 1 вересня з'являться вільні слухачі з числа студентів переважно кримських вишів. Студентами з Криму існує чітка модель, вона створена міністерством. Навіть якщо там з вузом, де з ВНЗ, де вони навчались, якісь є проблеми, міністерство своєю рукою в єдиній державній базі, воно переводить студента з того університету до нашого. Щодо студентів з Донецької, Луганської областей, то поки що такий механізм, кримський, умовно кажучи, в лапках, не працює. Документів у них потрібних для офіційного переводу часто дуже немає, є нормативний перелік таких документів. Тому частину цих студентів ми просто прикріплюємо в якості вільних слухачів до колективів груп і очікуємо або увімкнення так званого кримського варіанту праці з ним, що міністерство дозволить нам офіційно перевести, або, надіємося, найліпше поліпшення ситуації на Сході. Підготовка до нового навчального року – відповідальний та багатогранний етап для колективів освітніх закладів усіх рівнів. Цьогоріч – це ще й переосмислення критеріїв певних пріоритетних напрямків, говорять педагоги. Сьогодні, як ніколи, одним із пріоритетних напрямків є виховання патріотичних почуттів до своєї батьківщини, поваги до батьків, сумлінного ставлення до спадщини наших пращурів. І, мабуть, виховання чувства гордості, що ти є маленькою часткою великого нескоренного українського народу. Дай Боже, щоб ми ніколи не бачили зруйнованих будівель шкіл. Дай Боже, щоб наші діти виховувалися в повних сім'ях, де є і мати, і батько. Дай Боже, щоб наші батьки бачили усміхнені обличчя дітей. І дай Боже, щоб ми милувалися чистим, мирним, блакитним небом та жовтими, багатими хлібом ланами. І щодо шестиденної форми навчання, яка запропонована Міністерством освіти і науки в умовах необхідності заощадження енергоносіїв у холодний період року. В нашому місті остаточне рішення ще не прийняте. В управлінні освіти і науки повідомляють, вивчатимуться кілька оптимальних варіантів, які б відповідали вимогам навчального плану, задовольняли б інтереси і школи, і дітей, і батьків. Перший варіант.
навчання по суботах та перенесення робочих днів. Другий – навчання за п'ятиденним режимом роботи за рахунок застосування різних способів ущільнення вивчення навчального матеріалу, організації дистанційного навчання, об'єднання навчальних тем. Результати анкетування батьків стануть підставою для звернення адміністрацій закладів до відділів освіти з клопотанням про дозвіл на організацію додаткових занять з окремих предметів по суботах. Відділи освіти можуть видавати накази щодо зміни режиму роботи закладів. Аналіз успішності учнів загальноосвітніх навчальних закладів за минулий навчальний рік показав, що достатній рівень навчання продемонстрували 50% школярів, а високий рівень – до 9% дітей. В місті є також два претенденти на президентську стипендію, обидва із 71-ї школи. 43 криворізькі навчальні заклади були атестовані з відзнакою. Такі основні тези серпневої педагогічної конференції в Кривому Розі. Такими були події минулого тижня. Від нового чекаємо кращих новин. Зі сподіваннями на це і прощаємося. До наступної зустрічі в ефірі.